На полі зійшлися дві сильні команди. З одного боку – національна збірна України, серед ветеранів чимало відомих футболістів у минулому. З іншого – сірі вовки, які грають здебільшого військові з 8-го окремого полку спецпризначення. Попри статус матчу як товариського, гра видалася безкомпромісною, в якій було забито 4 голи. Сьогодні ми тут в Хмельницькому знаходимося ще на одному чудовому святі, святі спорту, яке нам подарує сьогодні гра збірної України та збірної 8-го полку. У стартовому складі ветеранської збірної вийшли кілька гравців, які свого часу захищали честь збірної України. За домовленістю команди зіграли два тайми по 35 хвилин. В обох сильнішою була ветеранська збірна, яка ще в першому таймі відкрила рахунок. Другий тайм розпочався жвавіше. Військові великими силами йшли вперед, щоб відігратися, а це дало можливість ветеранській збірній здійснити контратаки. І на 43-й та 50-й хвилинах жовті збільшили свою перевагу до 3-0. На 66-й хвилині матчу спецпризначенці все ж забили свій гол, але це не врятувало ситуацію. З рахунком 3-1 ветеранська національна збірна перемогла. Не важен счет, важно то, что мы сегодня играли в Хмельницке с ребятами 8-го полка. И действительно хочется, мы неоднократно с ними играем. На самом деле эмоции удалось передать. 3-1 это для нас не счет. Ну, удовольствие получили, я думаю, все. Товариський матч обидві команди завершили спільним фото.